Пробач мене, моя маленька, за те, що я залишила саму. Не знала я, що вночі тихенько дорог полону я від тебе попаду. Я плакала, благала відпустити, кричала, що в мене ти одна. Мене зв'язали, сказали рот закрити. Закрились мої очі, темрява. Пробач мене, що я не змогла захистити. Я намагалась вирватися від них. Залишилось мені лише просити, чи хоч тебе залишили живих. Цей рік полону мене навчив любити. Тобі так мало зізнавалось почуття. Зараз мені не хочеться тебе зігріти. Так швидко виросло в мене на очах. Цей рік полону мене навчив цінити. Всю ту любов, що віддавала ти мені. Пробач мене, що я змогла все зрозуміти, лише коли була на самоті. Я згадую цей страх в твоїх очах. Ті очі не дають мені покою. Тепер тебе я бачу лише в снах. У страшних снах. У руському полоні. Може, колись повернуся додому. Може, колись пробачиш ти мене. Як шкода, що цей рік полону. Все втрачене з тобою вже навіть.